Продовжуємо ознайомлення з інструментом з нової лінійки фірми Goebel. Сьогодні на нашому робочому столі два інструменти для витяжної заклепки. Перший з них, який ми подивимося, це буде GO25SM. Доволі специфічна моделька інструмента, розрахована на витяжні заклепки по діаметру від 3,0 до 6,4 всіх матеріалів, а також на структурну заклепку. Структурна заклепка – це заклепка ось такого плану, наприклад, GO-LOCK. Її основна відмінність від стандартної заклепки – те, що вона може витримувати навантаження до тони, тобто в районі десь 700-800 кг. От сам інструмент постачається в чорній коробці картонній. В комплекті йдуть дві інструкції, вже перекладені українською мовою та англійською мовою. Даний інструмент специфічний тим, що він працює на принципі пантографа. Тобто, от такий у нього такий механізм. Дуже зручно клепати таким інструментом, ну, наприклад, стелю. Тобто, якщо оператор стоїть знизу, а клепати потрібно вверх, іноді не зовсім зручно клепати дві руки. Так. Дані інструменти є промисловими, тобто їх рекомендовано використовувати на заводах, і вони можуть встановлювати великі кількості заклепки. Другий інструмент, це вже інструмент дворучний, тобто клепати їм бажано двома руками. Це інструмент GO40. По характеристикам він точно такий самий, як GO25SM, тобто постачається в картонній коробці теж, клепає заклепку від 3,0 до 6,4 всіх матеріалів, включно з нержавійкою, і також структурну заклепку. Опційно додатково йде насадка, яку можна замовити додатково під структурну заклепку 6,4 або 4,8. Інструмент також встановлено 4 маховики і пружина гасіння удару. Тобто навіть встановлення нержавіючої заклепки 6,4 для оператора не буде давати великого зусилля на руки. Зараз ми встановимо структурну заклепку 6,4 даним інструментом, щоб переконатися, що це буде дуже просто.